Ми щодня отримуємо повідомлення із різних країн, де є чимало охочих зібрати і відправити в Україну гуманітарну допомогу. Пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. Люди хочуть допомогти переселенцям, воїнам і тим, хто залишився у зоні бойових дій. Збирають харчі і речі першої необхідності. Зібрані продукти везуть на склад, який облаштовано на заводі «Єврокар». Звідти вантаж централізовано відправляють у гарячі точки. У спеціально створеному логістичному центрі при Закарпатській ОВА планують маршрути і точки доставки допомоги. Однак зараз нам потрібні вантажні автомобілі та водії. Якщо ви маєте бажання і можливість долучитися до цієї важливої справи, звертайтеся за телефоном 050 372 0477. 050 372 0477. Разом до перемоги!